Доброго дня всім! Вас вітає стадіон «Енергія». Сьогодні, 3 вересня, проходить матч 7-го туру Чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги, в якому Новокахольське Ільичевець-2, місто Маріуполь. Наші гості – футбольний клуб «Ільичевець-2». Займають 7-е місце з 9 очками. Господарі поля – футбольний клуб «Енергія». Посідає 10-те місце з 3 очками. Підтримаємо нашу команду. Побажаємо хлопцям гарної гри. А вам, глядачі, доброго настрою. Тут в запасі є. А це взяли з аптеки. А звуки є. Форма червона. Склад команди. Номер 75. Бажинський Ярослав. Номер 46. Савін Владислав. Номер 80. Доценко Дмитро. Номер 24. Діденко Віктор. Номер 27. Афандуєв Володимир. Номер 37. Іванісини Дмитро. Номер 99. Папук Данило. Номер 98. Папук Денис. Номер 77. Янаков Іван. Номер 14. Бій Микола. Номер 18. Білокін Євгеній. Запасні. Номер 33. Лисюк Андрій. Номер 35. Штангер Василь. Номер 97. Денисов Олег. Номер 70. Ковток Руслан. Номер 6. Калинин В'ячеслав. Господарі поля, футбольний клуб «Енергія», форма чорна. Склад команди. Номер 12. Старченко Денис. Номер 4. Андрієв Сергій. Номер 5. Шевченко Олександр. Номер 19. Квачев Олександр. Номер 14. Моїсеєв Даніїл. Номер 7. Шестал Дмитро. Номер 11. Фаюк Андрій. Номер 13. Прокіпчук Ярослав. Номер 18. Бочак Роман. Запасні. Залінський Дмитро. Номер 1. Номер 20. Грабець Валерій. Номер 17. Доля Валерій. Номер 2. Міс Едуард. Номер 3. Процишин Кирило. Номер 16. Осипенко Олексій. Номер 9. Гайдаєнко Сергій. Головний тренер Федорчук Олег. Почесний президент Коваленко Володимир Іванович. Президент клубу Мустафаєв Аріф Бенямович. Не знаю, про що там має. Ні. Це ті. Давай, давай. Ми дуже пафта. Thank you.
Сьогодні матч обслуговує в наступному складі. Директор матчу ФФУ Шевченко Валерій, місто Харків. Арбітр Серпучко Геннадій, місто Одеса. Асистент арбітра 1 Близнюк Миколай, місто Харків. Асистент арбітра 2 Поважний Ярослав, місто Харків. Четвертий арбітр Бакулін Владислав, місто Нова Каховка. Пока какая-то мандраж какой-то, да, Леша? Причем блистал миром на последний. Ага, на 93-й говорят. Там вообще. Вы были? Нет. Я на тебя гоню, там две стороны. Братан, шагометр длинный. Шановні вболівальники, останній тур наша команда пропускала. Наші суперники футбольний клуб «Ілічівець-2» обіграв вдома «Реал Фарма» з рахунком 3-1. Це там 13-го, то пацан отпускає. А голос у лица вже стало. Да, вернувся світом. Ну, вже без енергії, не питалося. Ну, в полі, да, потім вже в Кіровограді десь вже не бачили. І з той команди. Поворот, бачили. Будет он кабыровать. Сейчас там Витя покажет, у него есть. Ну да. Мы стримали. А что, ну да, даже если он попал. Не считается, это если защитник передачу назад будет, тогда нет. Нет, там мир, это чистый мир, я не понял, что он там пытается. Волку еще вот. А вы что? Это да. Було в Ліславі бойове ставлення. Зробився. Слушайте, наскільки це серйозно? Ні, ну серйозно, я сказав. Скільки денег буде? Так, це деньги відразу бюджету буде. Ну, ви вже не знаєте, хто голова грає раду. Це Коновало. Коновало. Коновало – це ставлення. Він їхав на спортивний. 4 тисячі стадіон построїти, там розставити. Я ему говорю, ты симпатичный, куда ты ездишь? А он депутат, не, голова бы смотрит, я рад, и совесть имеет. Ну да. Трусковцы его, Москвы правы. Не, я вот ездил же, когда был, да? Так, я два раза был. Мы, кстати, потом были в Израиле. Мёртвое море, да? Мне врачи сказали, не футбольного клубу «Енергія» є публічне акціонерне товариство, дім марочних коньяків, керівник Гаркун Ганна, приватне підприємство «Агроарбіт»,
керівник Мустафаєв Аріф Бунянович, благодійний фонд «Нова Каховка», директор «Безп'ята» Наталя. Допомагають та підтримують клуб меценати. Топ Каховка «Протеїн Агро», керівник Юдовець Федір. Топ Олеся, керівник Серов Валерій Анатолійович. Топ Energy Production, президент компанії Луканов Олександр. Топ Дніпро Агро, підприємець Стародубець Сергій. Приватний підприємець Довпня Андрій. Приватний підприємець Гундюс Нуритін. Приватний підприємець Хоменко. Хоменко Сергій. Приватний підприємець Перетячко Віталій. Приватний підприємець Афанасів Олександр. Приватний підприємець Монтажник, керівник Мусієнко Юрій. Приватне підприємство «Віра», керівник Лехов Роман. Приватне підприємство «СМІ-8», керівник... Шастав Даніїл, номер... Дмитро, номер 7. На 22 хвилини. За следующий матч будете вы. Рахунок 1-0. На користь энергии. Ну что он помогает? Я не знаю, что он очень неплохо. Номер отдавил. Он ударил от этого руку сюда и пошел дальше туда. А ты добил. Давай. Переведи. Команди Ільчевець 2 забив. Бочок Роман, номер 18. Рахунок 2-0. Рома, давай! Та нема, то був просто. Хто тобі мішає? Будім. Хто тебе зараз робить? Я не говорю. А я тебе буду советиком. Один, вот. Паука, да. Криво разворачивается все. Хорошо. Сразу его не пришли. Семерка, просыпайся, блин! Кто? Слушай, семерка сегодня... Леня, хорош читать, ты смотри футбол, зачитался. За семерку подвигал. Ну, может, город может заключиться на договор, заплатил мне деньги. Где, только там. И положи на хранение, да, да, это его, да. Если я захочу. Да. Вот. Они тоже там... Шановный вболевальник.
А можем взять гинеку на баланс вашу, потому что она на хранении лежит, если она лежит на случай войны. Видите, Кузьмукулов. Вот он. Я вчера смотрел 10 мячей, которые вратили. Для бы. Визнаних норм поведінки. Бойово ставитись до уболівання фірмі висловлювання в бік суддівства та офіційних осіб на столі. Дякуємо за розуміння. Приємного перегляду матчу. Ну оце такий удар, оце ти хлопці зробив. Давай. Ну і як же так? Симулян, золоту карту. Ну що ти предвидиш? Яй-яй-яй-яй, такий провал! І сам провалився. Весь вперед, корпус. Не палить! Реабилитируется. Один, Андрей, Андрей! Интеллект, это обезображены. Что папа дурак, он извиняться не будет. Вернулся, вернулся, добавили. Чего извиняться, какой студент? Не, нормально, нормально. Я его послушал, думаю, это ужас. Один, один, сзади. Молодец, молодец. Отлично, красиво. Ну, побегите, давай. И вот, и вот. Все, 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 ребята. Поджимай его там. Я голову беру, не видно его. Или бегает. Давай, давай, давай! Молодцы, молодцы. Перший тайм завершено. Рахунок після першого тайму 2-0 на користь футбольного клубу «Енергія». Запрошуємо на проведення розіграшу. Воно живое, да. Да. Спасибо. Да. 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 Да.
Після першого тайму 2-0 на користь футбольного клубу «Енергія». Край, в край переведи. Ремонт на вышке. Нагадую вам склад команди. Наші гості – футбольний клуб «Іллічівець 2», місто Маріуполь. Форма червона. Номер 75 – Божинський Ярослав. Номер 46 – Савін Владислав. Номер 80 – Доценко Дмитро. Номер 24 – Діденко Віктор. Номер 27 – Афонтулов Володимир. Номер 37 – Івані Сеня Дмитро. Номер 99 – Папук Данило. Номер 98 – Папук Денурма Чорна. Номер 12 – Старченко Денис. Номер 4 – Андреєв Сергій. Номер 5 – Шевченко Олександр. Номер 19 – Квачов Олександр. Номер 8 – Дедяєв Андрій. Номер 15 – Волков Дмитро. Номер 14 – Моїсеєв Даніїл. Номер 7 – Шастал Дмитро. Номер 11 – Фаюк Андрій. Номер 13 – Прокопчук Ярослав. Номер 17 – Доля Валерій. Головний тренер команди – Федорчук Олег. Отже… Ні, нічого. О, ганьба, ну що ж ти? Сидимо за витягом, зробимо дорогу. Так, так. Задірка сьогодні, давай. Нагадуємо, що сьогодні матч обслуговує в наступному складі. Директор матчу, арбітр Серпучко Геннадій Леснюк Миколай, місто Харків. Два. Поважний Ярослав, місто Харків. Четвертий арбітр. Бакулін Владислав. Нова Каховка. Садіться, садіться! Все, все. Спокійно, спокійно, посіруйся. Все, все, ногу викинув, викинув ногу. Все. Що ти даєш? Що такого не було? Вбивай! Молодець! В отличие от Зеленского, он хоть орёт и бежит. Он был спокойно, но иногда вам играет хорошо. Очень, на линии вообще, да? Вот спокойно, без истерик. Да, ну ничего, да там. Вот я их количество понимаю. 40 минут еще чокнуться надо. Ребят, какая-то игра опять комканная. Дима, Дима, Синя, Дима, Синя! Мама, ты проиграла на трёх. Ребята, подбирайте мяч! Рапаев, стоял. Корпоративный. Ну,
кому от два кому не дяня. Я не хотел, голову выстал. Это дорогие. Да, да, да. В команді Ільчівець заміна. Замість гравця Іванісіня номер 37 вийшов номер 70 Ковток Руслан. Ребят, ну переведи, он слева же один, то есть восьмой бил, да? Тут оборот. Как идет, заходит, отбивай быстрее. Ребят, за своей душу. Просто как память. Нет. Я за тобой, а в этот пацан подходит. Давай, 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 вперед! Ой, хорошо! Ну, нет, все, все, не надо сейчас, сейчас бежите опять кому-то отдать. Лошари! Номер 11. Паюк Андрій. Не болельщики? Ну, упал. Сделай мяч закручивай. А что он делал? Не, упал. Оно было за линией, а он ногой выбил. А мы так и говорили. Ну, а так он же, ну как, он отбил, а он вверх пошел. Упал уже в Фейсбуке. Генеральными спонсорами футбольного клубу «Энергія» є публічне акціонерне товариство. Сьогодні поміняв те, що вони ж починають і бігуть вперед, а потім отримують на контракт. А що вони зараз почали слабіше грати? Центр, центр, центр! Дай, 13, ну що ж ти? Сам стоїш. Ну да, нельзя на своих так кричать. Любите их. Это как на дитёх, вот нашкодило на своё. А так и старший. Толя, давай! Куда я? Какой-то выпустил там доля, девятка наша, Новокахонская, два. Один за дно пушился. Что они там крутят, лютят? Да, что-то телевизор, телевизор вместо такого Довлатова, да, еще камера стала. Да нет, даже сама. Батареек там нет. Білокінь Євгеній вийшов гравець під номером 35. Штандер Василь. Ми доставили зразу. Вона даже не вийшла. Ти знаєш, що у нього бігуща строка. Зразу скорість. Наш директор мебелокомбіната Божий.
там. Ну прочитай передышку. Слушай, там уролог. Великострост. Уникальный человек. Такой тишки. Помните, такая, когда на украинском это же. Войну прошел, но сколько людей, когда говорят, дураки почки не бросили, я спасал людей. Умнее. Сейчас, наверное, Осипенко посадит левым защитником, а Дидяев ударный ждет хаос. Меняет 11. Замена. Ну, 11 надо. В команді енергія заміна. Замість гравця поють Андрій під номером 11. На поле вийшов Осипенко Олексій під номером 16. Ребят, ви ж извините, ну як може так і чекати? Товка-повка проти Арго. Готовий. Давай, давай, давай! Агрофірма «Аван Плюс», керівник Мелконян Геннадій, приватний підприємець Шляшко Анатолій, ДОВ 21-й рік, керівник Данілян Сурен Тігранович, приватний підприємець Стародубець Сергій, приватний підприємець Довгня Андрій, приватний підприємець Гундюс Нуретін, приватний підприємець Фоменко Сергій, приватний підприємець Перетядько Віталій, приватний підприємець Афанасів Олександр, приватне підприємство «Монтажник», керівник Мусієнко Юрій, приватне підприємство «Анатолій», приватне підприємство «Мобильний комбінат», керівник Лук'яненко Тетяна. Ми поки влеклися, чуть не забили голову. Миколай Янович би сказав, бо є у мене ученик. Якщо ми починаємо, то будемо старатися. Попробуй. Даєш нам тут. Владимир Иванович, Владимир Иванович. В команді Іличівець заміна. Замість гравця під номером 98 Папу Денис виходить на поле гравець під номером 6 Калінін В'ячеслав. Это сами мне сразу не понравился, 46-й. Вчора пройшла наступна зустріч. Арсенал Київщина, Металург. Рахунок 1-0. На користь Арсенал Київщина. Результати. Рух Жемчужина 0-1. Ніва В. Кремінь 0-0. Тепловик Балкани 1-0. Реал Фарма Суднобудівник 0-0. То есть город на общий баланс, стадион, баланс города, команда. Затягивай. И расслабляться. Она не баланс, она называется. Да, она как бы там учредитель, то есть это как команда какая-то. В команді «Енергія заміна». Замість гравця під номером 7 Шастал Дмитро заходить гравець під номером 9 Гайдаєнко Сергій. Сімерка вийшла, дев'ятка зайшла. Філіппець, друг. Карти. На Перст області грає. На Перст області.Ував приз глядацьких симпатій, що буде вручений кращому гравцю команди «Енергія».
Давай четвертый! Ты сегодня Андрей очень надежно сыграл, да, Леша? А ты... Потом она выйдет оттуда. Ай-яй-яй-яй-яй! Блин, это же надо было. Сейчас забью. Отдавай шестую. Ты сам по себе хороший? Да, да. Смотри, бой, хороший. Огромный, огромный. Да, да. Убивай, убивай! Не дай, не дай! Не дай! Не дай! Пока выбейте, посиди. Дави, дави! Дави! Край же выкупила уже, начинает пить. Она выпускала. Ух ты! С ним играйся. Ой, молодец, 19. Выбивай, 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 выбивай. Есть куда выбивать. Пошел, молодец, пошел. Молодец, молодец. Пошел. Молодец. Пошел. Давай, давай. Доли, доли выпускай. А как назвать это? Доля, давай, доля. Ярик, спасибо. У команді «Енергія заміна». Замість гравця під номером 13 Прокіпчук Ярослав виходить на поле гравець під номером 17 Доля Валерій. На поле виходить. Доля одинаковий, куроженський бою. Тоді був чим надіюся. Форт Ладон. Да, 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 да. Блин, когда играл. Да. Выбивай, выбивай, выбивай. Молодец. Это надо было сильнее. Кому надо? 19, давай выбирай. А есть? Ну теперь ребята поникшие. Хороший. Правый. Давай, давай. Давай! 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 Давай, давай, давай! О, хорошо! Давай! Сережа, что не от тебя отскакивает, как от стены, блин? Да, так принимайте же. Ни тому, ни другому. Давай, давай, давай! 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 Ну хорошо! Бей! Это лучше, чем это самое. Домой, отдай, домой. Давай!
Все, все, ложись, ложись с ним до конца. Не пускай, не пускай, не пускай! Вперед, пошли! Ай, красавчик! Я говорю, пошли, я не бью. Правильно делал. Просто никто не побежал. Сережа, ты вообще край не закрываешь! Генеральними спонсорами футбольного клубу «Енергія» є публічне акціонерне товариство «Дім марочних коньяків», керівник «Гаркун Ганна», приватне підприємство «Агроарбіт», керівник «Мустафаєв Аріф Бунямович», благодійний фонд «Нова Каховка», директор «Безп'ята Наталя». Давай, Валера! Давай, ребята! Миша, никакой! Просто никакой! Не надо, не надо! Забрал! Перебрасывай, уходи. Да мне надо быстрее уезжать. Дави, дави, дави! Долю пусти! Пусти долю! Ну не прием! Сереж, поаккуратнее, ну что за прием? Блин, как ты... О, нормально, молодец. Не, ну будет. На 6 квадратных метрах. Ребят, ну откройтесь-то не буду, кому ему отдать? Ой, давай, давай. Ой, хорошо! Давай! По крайней мере, хоть не валидон. Энергия, это валидон. Последний бег. Да, да, да. Играет, играет, последние 5 секунд. Нормально там есть. Гол, все, слава богу. Есть матч напряжения, когда все. Миша, там мэр, ну извини, Виктор. 87-я минута. Вадим, дай его. Дышка, дай его. Давай, давай! Давай, давай! Вот, вот, ну да. Убиваем, да, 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 было, было. Сейчас сам кривляется. И не раз сюда, Оленский, другая, ну вы извините. Это мы вам увидите или вернулись. Да, я ж помню, как вы звонили. Проигрывать 2-1, это 3 минуты забить. Да. Ну и там был Оленский, конечно, красавец. Гол! Молчанку играют. Додатковий час 3 хвилини. Сталі. Батарея. Там, да. Вот!
раніше стартує. До 18-ти, Льонь, 18 такого на столичку, да, Особливо подяка глядачам та сектору фан-зони.